Проект політика UA продовжує ефір телеканалу Рада. Ми вітання усім, хто стежить. Ну і ми продовжуємо аналіз роботи парламенту. В нашій студії в найближчі хвилини позафракційна народний депутат України, представниця Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у парламенті Оксана Савчук. Пані Оксано, радий вас вітати. Вітаю вас. Пані Оксано, ви є представником Івано-Франківської області у парламенті, обиралися по 83-му округу. І я, звісно, не можу вас запитати за ті новини, які вся країна приголомшливо спостерігає з Івано-Франківська. Чому так сталося, що це місто, цей регіон виявився лідером по заповненістю лікарень на хворих на коронавірус? Ну, є декілька чинників. Одразу скажу, що менше години тому закінчилася регіональна комісія, яка прийняла декілька обмежень, що будуть стосуватися мешканців міста Івано-Франківської області. Знову зачинилися ресторани і заклади громадського харчування, вони можуть працювати тільки на виніс. На жаль, знову закрито повністю роботу кінотеатрів, усіх розважальних закладів. Також не можна проводити будь-якого розважального характеру заклади. Тобто будь-яких заходів, в тому числі от по вшануванню навіть пам'яті, тобто за цих заходів практично не можна буде проводити. І, але однак садочки працюють, громадський транспорт буде працювати, і також будуть працювати школи дистанційно 5-11 і ходитимуть до школи 1-4 класи. Чому так сталося, яка причина? Скажу вам одразу, ми є територію такого певного транзиту, як кажуть, ворота в Карпати, по туризму. Більшість людей, які відпочивають, особливо в горах, вони теж заїжджають завжди до Івано-Франківська. Тобто це один аспект. А ми знаємо, скільки людей в нас було в зимовий сезон, відпочивали на гірськолижному курорті. Це все з'єднано з системою транспорту, а саме залізничним вокзалом, автосполученням. Ну і це теж ці речі, які впливають. Другий чинник – це є дійсно дуже певна кількість людей, які святкують Розколяду. Наприклад, ще цієї неділі у багатьох храмах відбувалася Розколяда. Хтось робиться дуже красиво на вулиці з масками, це переважно там молоді священники, хтось робиться в приміщенні. Тобто десь масочний режим дуже, люди користуються десь менше. Ну, в принципі, ряд таких чинників призвело до більшого наклалися. Чому? Бо більше скупчення людей. Пані Оксано, чому можна було це передбачити? Ну, розумієте, один плюс хочу сказати лише в тому, що смертність в нас невисока. Тобто, частково ще погіршилося тим, що значна кількість людей деколи, власне, перші симптоми ковіду все ж таки сприймала як застуду. Ви знаєте, лютий місяць, час різних застуд, і тому частина хворих до нас потягнулася, і вони попали вже важчими, ніж би вони могли це зробити. Це теж момент. Чому так сталося? Ну, насправді, ми завжди всі говоримо про те, щоб берегти себе, але я вам хочу сказати, зараз ситуація взагалі складна, тому що людям стало набагато важче, чим більше ти їх обмежуєш в чомусь, тим більше, мені здається, що не сприяє ситуації, коли вони лікуються, вони навпаки шукають можливість, як доїхати на роботу. От уявімо собі, вони можуть доїхати великим все ж таки автобусом, але вони сідають і починають їздити якимось там таксі, чи вони починають між собою сусідами групуватися, вони ще в меншому транспорті пересуваються. І таких пунктів 1, 2, 3 назбируються. Тому я не переконана, що от, власне, такі саме речі підвищують. Ну, але наразі маємо таке рішення комісії і будуть його виконувати. Пані Оксано, наскільки критична ситуація з ліжко-місцями? Чи правда критичної те, що показує? Немає. Ми давно підготували. У нас додаткові місця, які підготовлені були в міському перинатальному центрі, в міській дитячій лікарні і ще окремо в центрі первинної медичної допомоги, то тільки частково заповнено в перинатальному і в дитячій лікарні. Тобто у нас є ще одне повністю приміщення, де взагалі ще не має пацієнтів. Тобто, але тут не справа в ліжках. Ви ж розумієте, що справа в лікарях.
Тобто наше завдання максимально класти на лікування хворих там, де швидше може добратися лікар, який може лікувати хворих. Тобто тут зараз більше питання ліжок, то вистачить, головне, щоб лікарів вистачило. Скажіть, поточна ситуація у місті, у області, вона буде контролюватися цією комісією? Від сьогодні уряд повернув в Україну дію адаптивного карантину. Так. Чи все ж таки у ці загальні правила, можливо, червона зона буде запроваджена саме для Івано-Франківська? Ну, станом на сьогодні на нас не запроваджена, і головний санітарний лікар теж, який, перепрошую, наш місцевий санітарний лікар, він не зацікавлений, він десь теж розуміє ці речі, закривати все повністю, бо це дуже складно. Але наразі ми сподіваємося, що нам вдасться врегулювати ситуацію саме частково на закриття певних оцих закладів, і ситуація стабілізується. Я думаю, що так воно і буде. Що стосується адаптивного карантину, ми повинні розуміти, що така ситуація може виникнути і в будь-якому іншому регіоні. Тут дуже важливо, дійсно, щоб ми могли максимально надати допомогу. Ну і, звичайно, я не можу не згадати про те, що щодо вакцинації. Я, до речі, хотів вас запитати, от на фоні таких проблем, наскільки... і спитала на місцях, хто як їх готує до вакцинації. Я вам скажу по факту, як зараз відбувається. Тільки 22-23 лютого Івано-Франківщина має їхати в Київ на навчання. Тобто в нас є, уявімо, у нас, наприклад, сформовано 19 бригад. Це ці бригади, які мають їздити вакцинувати в першу чергу лікарів. Сформований список лікарів, які, в принципі, готові були вакцинуватися. Тільки 5 днів тому Міністерство охорони здоров'я показало, значить, їхні рекомендації, яким лікарям вакцинуватися, а яким ні. Оце тільки 5 днів тому відбулось. Тобто, коли він перехворів, скільки часу він може вакцинуватися, скільки не може. Від того частина лікарів вже навіть з того списку, бо списки вже раніше сказали скласти, і тому в них була, знаєте, така річ, ну, списки ми складаємо, а роз'яснення по списках, ну, ви складайте, там роз'яснення будуть. От, це теж перший факт. Другий факт, що навчання будуть відбуватися тільки наступного тижня. Якщо у нас в Україні мала стартувати вакцинація 15 лютого, ясно, що вона не стартувала, то 23 лютого тільки бригади з Івано-Франківщини мали їхати на навчання. Ці бригади мають поїхати до Києва, там навчитись, потім вони повинні приїхати до Франківська, навчити інших людей на місцях. Ви уявляєте, як це все ланцюжок. Після того, якщо буде вакцина, вона приїде в інфекційну тільки лікарню, в одну єдину. І з тої інфекційної лікарні ці бригади повинні їхати по місцях і вакцинувати лікарів. Але тут ще один ключовий момент. В постанові прописано, що коли ти повакцинував цих лікарів, ти повинен занести його базу у систему. Питання. Система. Хтось користується e-health, хтось в системі Medics. Це ми про лікарів. Деякий лікар взагалі може бути не в системі. Питання, тобто в яку систему має внести проста людина, яка буде в бригаді по вакцинуванні. Ну, попередньо прописали, що те, що влада повинна забезпечити їм планшетом, все. Добре, ми дамо планшет. Куди вона має внести цю людину? Тут неув'язочка. І ви знаєте, коли я послухала, і я їх розумію, вони кажуть, ви знаєте, ми з квітня минулого року говоримо про вакцинацію, і ми досі нам не розробили нормативку, як ми маємо в цьому процесі рухатись. Фактично, і те, що говорять про те, що всі навчені, всі стоять на струнку і чекають вакцину, і все. Ну, ми ж розуміємо, що не договорюють нам правду. Це простий приклад того, пані Оксана, як виходить, воно є. Уряд і профільний міністр дещо поспішили, називаючи середину лютого як старт вакцинації. І, я так розумію, критика, яка лунала цього тижня у парламенті, вона є цілком справедливою. Я думаю, що критика ще буде лунати навіть в п'ятницю, але я би питала вже тут не стільки міністра, бо зараз так якось дуже все на міністра. В нас є прем'єр-міністр, який відповідає за весь свій уряд. І в нас, я вважаю, що це питання, яке має стояти теж першочергово, перше на контролі в прем'єр-міністра. Ми ж це, якщо ми говоримо про всі країни світу, то там перші люди, які керують країною, тримають на контролі власне вакцинацію. Я абсолютно не вважаю, що міністр тут теж ні до чого. Мені просто здається, що наш міністр вже настільки захопився власне всякими постійними звинуваченнями когось, тільки він жодного разу не сказав просто людям, хоча б, ну, 20% правди. Ну, я вже не говорю про 100. Де він мав би просто вийти і сказати, ви знаєте, так, в нас не ідеально, в нас є проблеми в міністерстві. У мене є проблеми, тому що частина моїх працівників, наприклад, завалили перше, друге, третє питання.
ми, наприклад, вчасно не домовилися за вакцину, ми ще не провели повністю всі роз'яснення. Але коли нам постійно в очі говорять про те, що все ідеально, ну цьому вже ніхто не вірить. Ну навіть людина, яка ну ще до вакцинації, наприклад, деяких людей, простих громадян, ви ж уявляєте, це ще прірва від сьогоднішнього етапу. Тобто, фактично, кого ми провакцинуємо, якщо ми провакцинуємо? Бо вакцини цього тижня швидше за все не буде. Мало того, в нас є ще недореєстровані вакцини. Якщо Pfizer, в нас на стадії збору інформації, а AstraZeneca вже, в принципі, пакет на реєстрацію сформований. Тобто ми ще про ці речі повинні говорити. Тому питань дуже багато і до міністра, в першу чергу до його не зовсім чесності по відношенню до того, що він говорить. Пані Оксано, якщо все відбуватиметься так, як ви спрогнозували, чи означає це дійсно зрив старту вакцинації? Якщо це зрив, то чи мають бути наслідки? Зрив однозначно вже відбувся по факту, тому що деякі країни вакцинують вже по 8-10-20% своїх людей. Ми провакцинували нуль. Тут рішення мають бути глобальніші. Я би не говорила тільки про міністра Степанова. Я не вірю, що один міністр Степанов причетний до цих всіх ситуацій. За нього два слова прем'єр-міністр, який відповідає за його роботу. Тому це є оцінка діяльності цілого уряду. Ви згадали про те, що в п'ятницю уряд звітуватиме перед парламентом, буде особисто прем'єр-міністр України. Ми знаємо, що окрім вакцинації є питання до євроінтеграції, зокрема за підсумками нещодавнього саміту Україна-ЄС. І, звісно, питання тарифів. По яким напрямкам буде більш гостра критика? Ну, дивіться, ви ж помітили, що ми зараз знову займаємося в парламенті всім, крім не тим, чим потрібно. Я минулого тижня мала зустріч з людьми просто в сусіднього містечка невеличку. Я зайшла на ринок просто з ними поспілкуватися. Кажу, що, на вашу думку, Верховній Раді потрібно першочергово вирішити вакцини, от ви ж хочете. Вони кажуть, ми вже старші люди, ви думаєте, ми би стояли тут на базарі, продавали, якби ми всі пенсіонери. От реально до мене підійшло з сусідніх місць, де люди торгували, всі старші жінки, буквально двоє було ще людей, котрі були не пенсійного віку, решта з пенсіонерів. Вони кажуть, ми маємо тут стояти в цей мороз, не тому, що нам так добре, а тому, що в нас реально проблема з тим, що ми не можемо заплатити комунальні послуги. І ми фактично на пенсії йдемо працювати для того, щоб хоча б якось звести кінці з кінцями, доки ще маємо сили і здоров'я. Ми розуміємо, що в нас є частина людей, які, на жаль, цього року дуже зріс відсоток кількості людей, яких відключили від опалення. І люди проживають в холодних квартирах. Ну, це дуже страшно, цього року цей відсоток дуже великий. Тому я, наприклад, підписалася під тим, щоб скликати позачергове засідання, тому що ніхто не саме хоче на теми комунальних тарифів і розглянути законопроекти, які зареєстровані в парламенті. І, на жаль, ну ніхто з слуг народу за це не підписався. Це раз. Оці всі історії про те, що газ буде по 6 гривень. І тут же ж Вітренко каже, ну ми мусимо ставити таку високу ціну, тому що в нас вже ж багато пільговиків і треба, щоб були гроші в бюджет. Ну, ми чудово розуміємо, що коли опозиція в один голос кричить, і ми кажемо, що ціна є надвисокою, тому що якщо ми закачали за 2,5 гривні, продаємо по 6, то на кому ми наживаємося? Тобто, насправді, ситуація така, що до неї ніхто не хоче повертатися. А законопроекти різні інші йдуть, і таке враження, що парламент дійсно живе своїм життям. Тому справедливо є те, що люди кажуть, а кого ви представляєте в цьому парламенті? Получається, ви ж не представляєте нас, людей. Ми вам кажемо, які нам подумайте над тим, що зробити. Подумайте над тим, щоб ми зробили проекти не тільки для того, що ми інвестору. От ми зараз мали розглядати законопроекти, що ми міжнародних інвесторів даємо їм пільги, в тому числі на ПДФО, на оренду землі, просто не дійшли ще до цих законопроектів. А я кажу, а чому ми постійно лобіюємо іноземних інвесторів, натомість перекриваємо дихання практично, що можемо, своїм? Наприклад, якщо ми робимо дороги, то чому такий великий шмат дороги робить теж компанія «Онур», яка є не українська, а українські компанії
не роблять ці дороги, тому що це ж би було зав'язано тут. Чому ми, наприклад, товари, які постачаємо з Китаю чи з інших, ми можемо навпаки поставити на них оподаткування хоча б 35%, натомість ми би розвинули внутрішній ринок цих товарів. Ми ж не даємо шансу порівняно з китайськими, щоб наші були конкурентно здатними. І ці речі ми б могли розглядати в парламенті, була б тільки на це політична воля і бажання. Можливо, це від того, що немає досвіду, можливо, від того, що насправді є досвід, в кого треба, але насправді немає бажання, тому що є такі, знаєте, підкилимні домовленості. І тому справедливо, коли люди кажуть, ви представляєте олігархів, але не український народ. І, на жаль, я хочу констатувати, що в деяких законопроектах це простежується. Пані Оксано, подейкують, що вам втретє запропонують кандидатуру пана Вітренка на призначення профільним віце-прем'єром. Як ви до цього голосування поставитеся? І от заповнення цієї вакантної посади, воно зможе допомогти далі актуалізувати ці проблеми? Є. Запропонують парламент тільки тоді, коли домовляться ще з кимось. Ну, тобто ми чудово розуміємо. Є категорія представників, в «Слузі народу» немає станом на сьогодні голосів повністю. Це перший факт. Не знаю, як вони б мали їх здобути, але поки що нема. Друге, голосів довіри для того, щоб дати потрібні голоси, не вистачає. Третє питання, хто буде тим третім, хто підставить плече? Чи це буде за майбутнє, чи це буде БЮТ? Ось і вся різниця. Тобто, якщо домовляться зараз з БЮТом і виконають певні їхні власне побажання, а ми знаємо чудово, що і Вітренко хоче ліквідувати Коболєва, ну, як ліквідувати, тобто фактично усунути. І в Юлії Володимирівни своє бачення теж щодо цього питання, вона все життя в цій сфері дуже компетентна. І якщо дійдуться на якомусь компромісі, тоді я думаю, що Вітренка будуть виносити в зал. Станом на сьогодні цих голосів немає, а якщо він третій раз не набере голосів, то він вже не може навіть бути заступником, виконуючим обов'язки. Тому питання, чи цього тижня це відбудеться, ви знаєте, я щось вже дуже сильно сумніваюся. Прямий вплив це призначення має на ту ситуацію критичну, яка є в галузі? Ну, президент хоче вирівняти цю критичну ситуацію, яка склалася в сфері і енергетики, і газопостачання, але питання комплексне. Якщо не підійти до цього питання комплексно, тобто ми повинні констатувати, що ми довели ситуацію до маразму. Тобто, маючи дуже велику кількість нашої атомної енергетики, яку ми фактично загнали в тупік, теплоелектростанції, які зараз більшість в приватних руках, і це є в руках Ахметова, який не планує їх модернізувати. Тобто все, що він свого часу за радянських часів забрав, він вижимає з них все, що можна вижити. Те, що було, до речі, пам'ятаєте, енергодарі пожежа. Це ж одна з найбільших ТЕЦів, яка там сталася пожежа, тому що обладнання не модернізоване. Тобто вижимається все, що можна, і потім просто кидається це як непотріб. І немає державної політики щодо цих об'єктів. Тобто немає того, що ми ведемо перемовини на користь українського суспільства і на користь українського підприємця. Фактично є певне коло людей, які контролюють ринок енергетики. Я вже мовчу про зелений тариф. Давайте ми будемо чесні. Ми, як бідна держава, яка постійно ходить з простягнутою рукою до МВФу, і ми беремо постійні кредити, ми дозволяємо собі підписувати рішення і угоди про те, що ми будемо платити по зеленому тарифу за такими цінами, які просто в голову не вкладаються. А наша дешева атомна енергетика просто забуксувала. Ну, де логіка? Логіки, якщо говорити про людей і про розвиток країни, немає. Але якщо говорити про інтереси певного кола осіб, так, на жаль, вони задоволені. Ну, це коло осіб дуже маленьке. Те ж саме відбулося по пайовій участі. Тобто ми що? Ми задовільнили 200 забудівельників в країні. Вони не платять пайову участь. Натомість всі місцеві ради могли отримати від цього від 40 до 50 мільйонів в рік. Ми позбавили їх цього податку. Тобто логіки немає. Тут я можу відверто сказати, тут спрацювало пряме київське лобі забудівників, в тому числі в партії «Слуга народу», які просто робили все можливе, щоб і цього податку не було. Тому сподіваюся, що і президента не будуть рости рейтинги доти, доки він не зрозуміє, для чого його люди обрали. Люди хотіли іншої політики, а ці домовленості, вони дуже видимі і вони вилазять боком. Пані Оксано, коротко хотіли б почути вашу оцінку деяких найбільш резонансних законопроєктів, які Верховна Рада винесла в порядок денний цього тижня. Справді об'єднавчий став закон про збільшення штрафів за порушення правил дорожнього руху. Ви очолюєте підкомітет, який опікується в тому числі цими питаннями. Як оцінюєте той баланс, який вдалося знайти? Тому що ми знаємо, що МВС хотів значно більшого. Я хочу сказати, що
Це законопроект, який, ну, немає в мене великого оптимізму, що він дуже сильно вплине на наших водіїв. Такі радикальні зміни? Я просто переконана, що я дуже добре пам'ятаю, що навіть не будучи в парламенті, пам'ятаєте, коли Юрій Луценко доповідав законопроект про різке збільшення штрафів, і після того всі говорили про те, все, ми от нарешті підняли штрафи, і все, ну, всі водії, всі про це 5 днів говорили. І ми знову повернулися в парламенті через років 5 чи 6 до того питання, що нічого знову не помінялося. Ми знову підняли штрафи і ми очікуємо, що щось поміняється. Ну, скажу вам чесно, я би по деяких критеріях зробила штрафи набагато більші. Ну, наприклад, по таких елементарних речах, там, наприклад, пропустити швидку допомогу 650 гривень. Зараз для водія, ну, по-перше, це культура має бути, але по-друге, навіть якщо ти один раз його заштрафуєш не на 650 гривень, а 6,5 тисяч гривень, то тоді, можливо, він в майбутньому так не буде поводитися. Що стосується огляду у поліції, що цю правку зняли, тут я підтримую, тому що взагалі, якби без цієї правки закон би не отримав голосів. Це була така ключова річ, на якому всі спотикалися. Чи тут я би хотіла говорити про те, що це тільки один з маленьких законів у комплексі безпеки руху. Ми говоримо про безпеку на дорогах, тобто ми говоримо про освітлення, ми говоримо про світловідбивальні жилети тих ж самих пішоходів і людей-велосипедистів, тобто безпека кожного, хто є учасником дорожнього руху. Ми говоримо про те, щоб закисно запрацював закон про легкоколісний, моноколісний транспорт, тому що зараз це теж проблема. Тобто я би брала це як одна малесенька галочка в шкалі того, що в комплексі. І тоді, можливо, ми побачимо. Одними штрафами, на жаль, безпеку на дорозі ми не створимо. Пані Оксано, будь ласка, коротко ваше відношення до легалізації зброї. Да, це таке питання. Ви знаєте, що в програмі партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є власне питання з легалізації зброї. Мій колега Ігор Фріс і колега з іншої партії Шараскін з «Голосу» мають альтернативні законопроекти. І один і другий пропонували мені долучитися і до одного, і до другого законопроекту. Є тут два. Я готова підтримати в першому читанні про те, що має бути легалізована зброя. Єдине, що в нас тривають дискусії зараз, чи ця зброя має бути тільки для домашнього використання. Ну, тобто, в чому зараз суть? В тому, що автор один з законопроєктів вважає, що треба легалізувати зброю, вона повинна бути у вас вдома, і коли до вас прийде людина, яка буде зіхати на ваше здоров'я, на вашу безпеку, ви маєте право дати відсіч цією зброєю, і це буде вважатися як самозахист. Інша категорія вважає, що навпаки потрібно дати можливість людині носити зброю, тобто при собі. І отут конфлікт, чи потрібно, чи ні. Я вважаю, що в цю дискусію треба обов'язково заходити, треба починати цей процес. Тобто, і єдине питання тут, наскільки ми пропишемо супутні речі. Тобто ми ж повинні в декількох законах внести зміни. В Кримінальному кодексі ми повинні внести зміни. Тобто це законопроект, який йде пакетом. Тому починати варто, в першому читанні голосувати і далі доопрацьовувати. І на завершення, як ви сприйняли ажіотаж навколо теми сексизму в українському суспільстві? І чому ті прояви, які такий ажіотаж спричинили, вони не переконали депутатів запровадити санкції проти порушників? А ви знаєте, воно є така вислів «вірю, не вірю». От більшість депутатів не повірили, що Рудик, значить, проявляв сексистські якісь там висловлювання. Ось і все. Можливо, якщо б це була якась інша ситуація і було б більше переконання в депутатів, що це так і було, я думаю, що проголосували. Ну, все ж таки, більшість зауважала, що ця ситуація накручена і не повірили. А в цих питаннях ми маємо покладатися на що? Що має стати взірцем? На виховання лише? Чи мають бути якісь норми, які мають це має бути етика спілкування у всьому. Я би сказала, що чому у нас абсолютно адекватним вважається те, що з трибуни парламенту один депутат може розказувати, що революція гідності, наприклад, це щось, що розділяє країну. Для мене це, наприклад, більш ганебніше явище, коли, наприклад, що це не є речі, які об'єднують нашу країну. Тобто це український парламентар говорить. Ну, коли це офіційно, розумієте, є речі, коли визнані на державному рівні. Ти, коли хочеш бути державним парламентарем, є базові речі – конституція, мова, закон. Ти або цього дотримуєшся,
або ти цього не дотримуєшся, і, будь ласка, ти тоді не парламентар, іди, будь ласка, собі вдома це розповідай, кому хочеш, не з трибуни. Для мене такі речі є набагато важливіші, жорсткіші. Що стосується того, чи потрібно жінкам оборонятися в плані того, що на них там чоловіки чинять певний тиск, так, потрібно, але це потрібно робити розумом, дією, гідними професійними вчинками, і ти завжди будеш мати повагу у чоловіків. Просто треба професійно якісно працювати, і повага буде. Як приклад, ми бачимо зараз в парламенті дуже велика кількість жінок, які представляють цілі фракції. І від цього їхня повага до чоловіків до них абсолютно не зменшується. Ці жінки є не менше, можливо, навіть більш активними абсолютно у політиці, принаймні в її інформаційній площині. Дуже вам дякуємо, пані Оксано, за те, що сьогодні завітали до нашої студії і поділилися вашою оцінкою парламентської роботи поточної. Дякую вам. Оксана Савчук, народний депутат України. України позафракційна представниця Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Верховній Раді була гостею парламентської студії. Дякую за те, що дивилися, за те, що були з нами. До наступної зустрічі в ефірі.